У столиці відкрили і освятили соціальний центр благодійного фонду «Карітас Київ». Він запрацював у Голосіївському районі. Освятив і поблагословив дитячий соціальний центр отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. І ось відповідаючи на ці непрості, жахливі виклики гуманітарної кризи, яку спричиняє війна, ми сьогодні створюємо простір лікування, надії і опіки над українською дитиною. Бо цей соціальний центр найперше буде домом для наших дітей, простором їхньої особливої реабілітації, піклування тими дітьми, соціального служіння церкви для тих, хто найбільше його сьогодні потребує. Церква, як добра мати, спішить захистити своїх дітей, їх зігріти, їм послужити. Співслужив предстоятелю церкви єпископ-помічник Київської архієпархії владика Андрій Хім'як та представники духовенства. Нехай це свято, яке сьогодні маємо, бути нас добрим стартом, для того, щоб ми, ідучи вперед, довіряли Богові, що Бог хоче через нас зробити багато добра. Щоб ми були знаряддям Божим в цьому світі, щоб Бог нам міг послужитися вповні. Цього бажаю кожному з нас, щоб ми відкривали в собі той потенціал добра. Бо Бог створив нас добрими. Все, що створив Господь, є добрим, тому і ми є добрими і маємо в імені Божому робити добро для інших людей. Сьогодні «Карітас Київ» працює в 5 областях – Чернігівській, Житомирській, Вінницькій, Київській та Черкаській. У столиці діють майже 20 волонтерських соціальних пунктів. Тут працюють із дітьми, постраждалими від війни. Весь будинок, весь цей центр дитячий, він є влаштований так, що кожна кімната має певну свою назву. Наприклад, є кімната щастя, наприклад, є інші кімнати, які мають подібні, такі достатньо специфічні назви, але це саме наголошує на те, що це місце, в якому діти мають бути щасливі. Тому і волонтери, і працівники будуть робити все можливе для цього. Участь у події взяла президентка «Карітасу Україна» Тетяна Ставнича, а також представники служби у справах дітей. Після освячення соціального центру відбулася концертна програма.